10 лютого 1773 року народився Василь Каразін, український просвітник, ініціатор створення Харківського університету. На роль університетського міста у ті часи претендували, крім Києва, ще Катеринослав, Полтава, Чернігів, Суми та Переяслав. Харків також був у списку, але без значних шансів на успіх. Нинішній центр Слобідської України на початку 19 століття за кількістю населення був менше Охтирки. Зусиллями Василя Каразіна університет у Харкові засновано у листопаді 1804 року. Відкриття вишу поклало кінець провінційній історії Харкова. Василь Каразін особисто написав близько 60 наукових робіт. Багато друкувався в різних журналах – «Віснику Європи», «Українському віснику», «Харківських губернських відомостях» та інших. Він був великим лібералом і у своєму маєтку у селі Кручик провів численні реформи, намагаючись на власному прикладі продемонструвати рентабельність вільної селянської праці, прогресивність народовладдя, користь вільнодумства. За свої сміливі судження і вчинки Каразін не раз був у немилості у можновладців, перебував в опалі і навіть сидів у в'язниці. 10 лютого 1810 року урочисто відкрито Одеську оперу – найстаріший оперний театр України. Будівля оперного театру в Одесі була створена за проєктом віденських архітекторів Фердинанда Фельнера і Германа Гельмера, які за своє життя побудували в Європі до 50 театрів. Прототипом Одеського оперного театру стала Дрезденська опера. Одеська опера побудована у стилі віденського бароко. Вона гармонійно вписалась в архітектурний ансамбль міста. На театральній площі біля будівлі театру знаходиться найбільший одеський фонтан. Підковоподібна глядацька зала Одеської опери – найбільш вражаюча частина інтер'єру, виконана в стилі пізнього французького рококо. Зала прикрашена ліпними орнаментами і найтоншою позолотою. Головний мотив орнаменту – мушля у вигляді завитків різної форми. Партер, ложі бенуару, бельєтаж, галереї, сходи і вестибюлі – скрізь велика кількість мармуру, оксамиту, блискучих дзеркал та позолоти. Унікальна акустика приміщення дозволяє доносити навіть шепіт зі сцени до кожного глядача. 10 лютого 1947 року народився Євген Савчук, український хоровий диригент, лауреат Шевченківської премії. Становлення Євгена Савчука відбулося у період роботи у хорі «Хлопчиків-дзвіночок», Київському театрі оперети, Національному хорі імені Верьовки, Київській чоловічій хоровій капелі імені Ревуцького. Понад 25 років він очолював колектив Національної капели України «Думка». Тривалий час працював завідувачем кафедри хорового диригування Національної музичної академії імені Чайковського. Євген Савчук провадить громадську діяльність як секретар Національної всеукраїнської музичної спілки, голова хорового товариства імені Леонтовича. Євген Савчук – засновник та голова журі Всеукраїнського конкурсу хорових диригентів.